2018 рік виявився багатим на різноманітні події. Початок року для інвесторів криптовалют розпочався обвалом ринку. Якщо коротко, за 2017-й ціна за один біткоін виросла з 2,5 до майже 20 тисяч доларів. Під кінець 2018-го його номінал ледве сягає 3 тисяч. За словами експертів, винуватці різкого падіння – хакерські атаки на криптобіржі та посилений тиск із боку державних органів регулювання. В Україні ж з 1 січня виросла мінімальна заробітна платня – до 3723, тобто на 523 гривні. І ще про ціни. Вартість газу для населення за рік виросла на 23,5%, на паливо – на 12%, курс долару – на 2,6%. Проїзд у маршрутках Дніпра піднявся до 7 гривень, в електротранспорті – до 4. 31 січня на 68-му році пішов із життя перший астронавт Незалежної України Леонід Каденюк. На початку лютого компанія SpaceX здійснила перший запуск надважкої ракети Falcon Heavy на геліоцентричну орбіту. Під час тестового польоту запустили і власний автомобіль Tesla Roadster, очільника і натхненника компанії SpaceX та Tesla Ілона Маска. 9 лютого відкрилися 23-ті зимові Олімпійські ігри у південнокорейському Пхьончхані. У медальному заліку Україна поділила з Угорщиною 21-22 місце. Одну золоту медаль привіз фристайліст Олександр Абраменко. Трохи пізніше, в березні, в тому ж південнокорейському Пхьончхані, Україна покаже набагато кращий результат на 12-тих зимових паралімпійських іграх. 22 медалі у 3 видах спорту – це 6-те місце. А власне початок весни українцям запам'ятався найхолоднішим березнем із початку 21-го століття. Погода побила 3 температурні рекорди. 4 березня міжнародний скандал у Британії. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля разом із його донькою отруїли невідомою нервово-паралітичною речовиною в Солсбері. Пізніше експерти виявили, невідома речовина – російська отрута – новічок. 14 березня помер Стівен Гокінг. Фізик-теоретик, відомий своїми дослідженнями в астрофізиці, зокрема теорії чорних дір, популяризатор наукових знань. 20-го. Після місяців хвороби помер останній в світі північний білий носоріг-самець. 45-річний Судан мешкав у Кенії. Закінчився березень гарною звісткою для активних користувачів мобільного інтернету. 30 березня мобільні оператори запустили в Україні зв'язок 4G. Другий місяць весни багатьом запам'ятається низкою політичних новин. 14 квітня російський політв'язень, український режисер Олег Сенцов, оголосив про голодування. Через проблеми зі здоров'ям голодування довелося припинити за 145 днів після початку. 6 серпня петиція на сайті Білого Дому за звільнення Олега Сенцова набрала необхідні 100 тисяч підписів для розгляду питання Дональдом Трампом. 25 жовтня Олега Сенцова нагородили премією імені Сахарова. 22 квітня зі звернення президента України та Верховної Ради щодо автокефалії до Синоду Вселенського Патріарху в Константинополі розпочалися реформи Української Православної Церкви. 15 грудня на Об'єднавчому Соборі утворилась Православна Церква України. Ввечері того ж дня Вселенський Патріарх офіційно визнав результати помісного Об'єднавчого Собору та запросив митрополита Київського і всієї України на літургію та вручення Томосу. 27-го правитель Північної Кореї Кім Чен Ін перетнув кордон Південної Кореї. Це перший візит північнокорейського лідера до Південної Кореї за останні 65 років. У прикордонному селищі Пханмунджом він зустрівся з президентом Південної Кореї Мун Дже Іном. На першій за 10 років зустрічі президенти Північної та Південної Кореї домовилися почати денуклеаризацію півострова та підписати мирний договір. Того ж дня у грошовий обіг України ввели нові монети номіналом 1 та 2 гривні. 30 квітня АТО перейменували. Відтепер бойові дії на Сході називаються «Операція об'єднаних сил». На початку травня НАСА в рамках програми Discovery за допомогою ракети-носія Atlas-V запустило на Марс зонд InSight для дослідження внутрішньої будови планети. Із 6 по 12 травня – Євробачення в Лісабоні. Прогнози букмекерів підтвердила ізраїльська виконавиця Нетта. Ставки українців на Меловіна не виправдалися – 17-те місце.
Проти ночі на 27 травня на НСК «Олімпійський» фінал розіграшу Ліги чемпіонів УЄФА. За першість змагалися іспанський «Реал Мадрид» та англійський «Ліверпуль». 3-1 на користь іспанців. Наприкінці місяця градус резонансних подій тільки зростав. 29 травня у Києві СБУ провела операцію із запобігання замаху на опозиційного російського журналіста Аркадія Бабченка. Але спочатку вся Україна встигла оплакати Бабченка через нібито офіційне повідомлення про його вбивство. Влітку цікавих новин було не так багато. Відзначимо кілька. 11 червня Віталія Кличко, першого серед українців, включили в міжнародний зал боксерської слави. 24 червня жінкам у Саудівській Аравії дозволили керувати автомобілем. 27 липня в Києві відбулася святкова хода, присвячена 1030-річчю Хрещення Русі. 24 серпня в Армянську стався викид у повітря шкідливої хімічної речовини. Джерелом викиду є завод «Кримський Титан». Окрім Армянська, постраждали і прилеглі населені пункти, зокрема Красноперекопськ. Осінь для українців з дітьми розпочалася з реформування шкіл та запровадження бебі-боксів – коробки предметів першої необхідності для новонародженого на суму 5 тисяч гривень. Із 4 жовтня в українській армії старі вітання «Здрастуйте, товариші» та «Бажаємо здоров'я» замінили на «Слава Україні! Героям слава!». 6 жовтня у Барселоні померла оперна співачка Монсеррат Кабальє. 17 жовтня в Кершинському політехнічному коледжі сталося найбільше за кількістю жертв масове вбивство в освітньому закладі. Тоді студент вишу підірвав частину будівлі і розпочав перестрілку. Загинула 21 особа. Серед них студенти та працівники закладу, включно із убивцею. Поранених більше 50. Листопад запам'ятається початком протестних рухів жовтих жилетів у Франції, виборами на окупованих територіях Донецька та Луганська та смертю Катерини Гандзюк, української громадської активістки, яку 31 липня невідомі облили кислотою. Наприкінці осені в збройному конфлікті між Україною та Росією відносини загострилися до критичної межі. 25 листопада в Азовському морі після проходу через Керченську протоку в міжнародних водах спецназ Російської Федерації обстріляв та захопив 3 кораблі військово-морських сил України. 23 члени екіпажу в полоні, троє з них поранені. Провідні держави світу засудили цей черговий акт агресії з боку Росії, а в Україні 28 листопада тимчасово ввели військовий стан у 10 областях. 26 грудня о 14 годині президент України оголосив про його припинення. 6 грудня Верховна Рада України ухвалила закон про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Закон припинив дію договору з 1 квітня 2019 року.